Нова кібератака в Україні. Шифрувальник BadRabbit заблокував роботу декількох українських організацій. Пошкоджені комп'ютерні мережі Київського метро, Міністерства інфраструктури та Міжнародного аеропорту Одеси. Спеціалісти підозрюють, що вірус потрапляє у систему через спеціальний сайт, де користувачам пропонують оновити флеш-плеєр. BadRabbit шифрує усі файли. Аби розблокувати свій комп'ютер, потрібно заплатити близько $300. Вірус атакував Росію, Україну, Болгарію, Туреччину та Японію. Специалисты антивирусных лабораторий определили, что это как бы два разных, но с общим таким прародителем. Дали им имена как BadRabbit и Loki. Первый – это обновление Adobe Flash Player, второй – это фишинговые ссылки. Не открывать неизвестные ссылки от неизвестных адресатов, не переходить по этим ссылкам и не обновляться, собственно говоря, с неизвестных ресурсов.